В ході досудового розслідування трагічних подій 2 травня 2014 року допитали понад 1100 свідків та 13 потерпілих. Наразі до суду направили 3 обвинувальних акти, лише по одному є обвинувальний вирок. Також, за інформацією правоохоронців, по цій справі 65 разів призначали судові експертизи. Також було повідомлено 4 особам про підозри. Досудове розслідування на даний час триває. Продовжується встановлення свідків та очевидців подій та їх допиту, а також огляди відеофайлів, які заново з'являються. Слідчими було оглянуто близько 1500 відеофайлів, загальним об'ємом близько 2 терабайт та складено 222 протоколи огляду.